За давньогрецькою міфологією, для того, щоб стати безсмертним, треба було випити молоко від богині Гери. У магазинах «Коло» молочна продукція, хоч і не від богині Гери, та ми переконані, що вона явно подовжує життя. Шукай товари зі знижкою або 1+1 на полицях магазинів «Коло». В акції беруть участь йогурти, десерти, дитячі сирки, вершкові сири, молоко, сметана та кефір. Омолочуйся із «Коло».